Слово. На початку було Слово. Ми всі думаємо, що на початку повинна бути якась дія. А Господь каже, на початку було не атоми, молекули, коли формувався наш Всесвіт. А на початку було Боже Слово, Його бачення, розуміння. Підходить до завершення наше богослужіння. Ми з вами зараз торкнемося одної невеличкої історії, яка мала вплив величезний на людство. Ми вже декілька разів, здається, за багато років розбирали це слово. Був колись в старі часи в Ізраїлі, описаний в книзі, в другій книзі царів, і цар Йосія. Він називається один із реформаторів, тому що під час його царювання були знищені різні капищі, були знищені ідоли, яким народ заблудився і почав поклонятись різним статуям, різним Астарти, Ваали, ті божки демонічні. Але уявіть собі, що Слово Боже говорить, я надіюсь, ви маєте Біблії всі, і візьміть, маєте зошити, блокноти, ручечку, записати місця з Біблії, щоб потім на домашніх групах, вдома, ще раз перечитати, переглянути, зануритись в ту атмосферу Слова Божого. Друга царів, 22 розділ. Друга книга царів – це українська, якщо англійська або російська – це четверта книга царств. Друга царів, 22 розділ і перший вірш. І тут характеристика про Йосію, ми дуже скоро зараз підемо, так що записуйте. Йосія був 8 років, коли він зацарював. Уявіть собі царя, так? 8 років. Ну, у нас тут всі наші царі побігли туди в синій зал, тільки що виступали. Всі наші дітлаки побігли туди десь. 8 років йому було, він став царем. Ясно, в нього була мама, яка допомагала йому, і помічники були. Але от що написано, 8 років зацарював і 31 рік царював. А головне, дивіться, Господь завжди звертає увагу, не скільки тобі років, чи тобі 90, чи 8, чи 10, чи 20. Він звертає увагу на інше. Серце твоє. Де твоє серце? Воно приліплено до світу цього. І всі питання в тебе в голові зранку до ночі тільки суєта цього світу, чи ти іноді піднімаєш очі до небес, кажеш, Господи, ти над всім цим і керуєшся. Другий вірш говорить, робив він угодне в очах Господнім і ходив дорогою всією батька свого Давида і не вступався ні ліворуч, ні праворуч. На початку року ми розбирали десь три проповіді було про те, як Господь говорить в своєму слові, коли ти вступишся вліво чи вправо, позад себе ти почуєш голос, який буде говорити тобі, ось цей шлях, іди по ньому. Це коли? Якщо ти знаєш Слово, бажаєш розуміти і ти хочеш чути той голос Божий, який направляє твоє життя. Ви бачили, я ні разу не сказав, церква, священник, пастор, діякон. Слово Боже і Бог, який направляє індивідуально тебе. Якщо ти цього хочеш, якщо ти береш цю книгу і кажеш, Господи, відкрийся мені. Якщо цього нема, нічого не буде. І що ж було, і в чому суть, оригінальність цього реформатора Йосія? 23 розділ і 25 вірш тут же. В другому царів. Не наче відповідь Бог дає. Слухайте, це пряма мова Божа. Що він про такого царя каже?
А такого царя, як він, не було перед ним. Слухайте, скільки було десятків, сотні царів за тисячі років. Не було перед ним, крім оцього восьмирічного царя, який потихеньку зростав, що навернувся до Господа, що всім серцем своїм, всією душею своєю, всією силою своєю за Мойсеєвим законом. Тоді ще не було Євангелії, не було Ісуса Христа. Але він вірив в Господа Бога. І по ньому не постав такий, як він. Що ж це за такий оригінальний чоловік? Що це з ним таке сталося, що його так шанує Бог? І ми через якихось там 4 тисячі з копійками, скільки років, згадуємо його. Його ім'я записано тут в цій Біблії, в книзі, яке не стерто, не викривлено, а все про нього записано. І ми дослідимо зараз дуже коротко. А ви уявляєте, що про вас би таке написано було? Не було такого християнина, співака, музиканта, лідера домашньої групи, євангелиста, діакона, пастора, служителя у місті Львові, в Україні, як оцей брат, ця сестра. Чи про вас може бути таке, Господь сказати? Я не даром це кажу, тому що будь-яке слово – це слово для роздумів над нами самими. Всі слова Божі – це для того, щоб ми задумались над собою, і Бог всередині нас відкриває. Бог відкриває нас. Що ж найголовніший цей секрет був Йосі? А почалось це 18-го року його царювання. Йому було скільки років, коли він зацарював? 8. Пройшло 18 років, 26 років хлопцю. Тут є хтось, кому 26? Нема? Нема. 26 років, 18 років він царює, і написано 22 розділ, 3 вірш. І сталося 18-го року царя Йосії, послав цар Йосі Шафана, свого писаря, сина Катіна, до Господнього дому. Іди до Хілкілії, первосвященника, і каже, подивись, хай перелічить срібло, яке приносили пожертви в Дім Божий, що зібрали від народжі, 5-й вірш. І нехай дадуть його на руку виконавця в робіт, поставленим в Господньому домі. Тільки що дякон В'ячеслав говорив, як у нас йдуть роботи з веденням храму Божого стела. І нехай дадуть тим, хто працює в Господньому домі, щоб направляти ушкодження храму. Хто з вас був до 2013 року в церкві? Пам'ятаєте, що було от тут? 2001, 2002, 2003, 2004, 2005, 2006, 2007, 2008, 2009, 2010, 2011, 2012. У 2013 році ми вперше тут ще нічого не було цього такого гарного, ми вперше провели богослужіння. А до того тут були гори, аж до балкона сміття. Там, де зараз оцей гарне кафе, роздягальне, цієї стіни не було, а там були гори сміття і ще й люк, не люк, а дірка в підвал. Підвал глибиною 4 метри, на 3 метри води, і все то засипане сміттям, як острів із-під води торчав. По ньому такі щурі плили. І оце почалось що? Щоб направляти ушкодження храму. Бог дав бачення колись, що тут буде церква його. І ми почали ремонт. Так почав його і Йосі. Але не суть в тому, що він такий хороший був, такий мудрий, добрий, що він почав будувати церкву, перебудовувати. Скільки людей по всьому світі будують храми, будують каплички, будують церкви, але щось не змінюється в їхньому житті.
Знаєте, я згадую себе, я жив колись ще на Артема, зараз це Володимира Великого. Це до того, як я не вернувся в Господа. У мене сусід був, він ремонтував сантехніку ще за радянських часів. Одного разу він прийшов напівтверезий, каже, знаєте, там от будуть будувати церкву, треба щось піти зробити. Такий єлі на ногах стоїть, але я кажу, а ти віриш в Бога? Каже, та при чому тут Бог? Треба піти на храм і помогти щось. Оце таке перевернуте розуміння. Бог окремо, церква окремо, я окремо. Але треба виконати ритуал. Що ж робив цар Йосія? Подивіться. Ми прочитали тільки, що він послав, щоб взяти золото, перерахувати в храмі. Коли ці служителі пішли в ті підвали, чи де там зберігалось то в храмі срібло, вони прийшли і сказали первосвященнику. Друга книга царів, 22:8. І сказав Хілкія, первосвященник, до писаря Шафана. Прийшов Шафан знов до первосвященника, якому була команда від царя перерахувати, і каже, я знайшов в Господньому домі книгу закону. І дав цю книгу писарчуку царському. Що зробив писар? Той перечитав її сам. Далі, 10-й вірш. Приходить Шафан до царя Йосії і каже, священник Хілкія дав мені книгу. Шафан її тепер взяв і перечитав перед царем. І тут щось починає діятись. Вже вступає в силу, не вступає в силу, а виходить на перший фон цар. Подивіться, що було, коли прочитав Шафан? Нічого не відбулося. Що було, коли священник Хілкія віднайшов книгу? Особливого нічого. 11-й вірш. І сталося, як цар почув слова книги закону, він роздер свої шати. Він роздер свої шати. Роздирати одежі в єврейському народі – це був такий крайній вчинок. А особливо цар і священник це робили в катастрофічних ситуаціях, смертельних. Це було знаком покаяння глибокого, розкаяння, горя, біди, усвідомлення того, що щось таке сталося. Він роздер свої шати, коли почув слова книги закону Божого. Це був стан його серця. 34-й розділ і 3-й вірш. І тут починає відкриватись картина. Не все почалось тільки тоді, коли книга знайшлась. 34:3. 8-го року царювання, 16 років був у царі, бувши ще юнаком, розпочав він молитись, звертатись до Бога, батька свого Давида. А 12-го року, коли йому 20 років було, почав очищати Юду від тих поганських всяких ідолів, болванів, литих, різних. Тобто, ішов якийсь розвиток в його духовному житті. 16 років він почав молитись, звертатись до Бога. Потихеньку Господь відкривати його розум став. І коли було 20, він уже почав щось робити. Очищати від тих культових місць. І тільки, послухайте, 18-й рік царювання він почув живе, реальне Слово Боже. Він чув, як говорили, молились, щось ритуали виконували священники, так треба було.
приходив в церкву, там приносили жертву, напевно, священники, за гріх телята, там ще різні жертви за то, за то. Він робив це щиро, звертався до Бога, розумів, що він грішна людина. І коли він почув слово, тут Бог відкриває нам принцип. Божа книга впливає на життя людини. Якщо ця книга в тебе вдома лежить десь, де зараз лежить у вашому домі оця книга? Хто пам'ятає? Я її поклав. Де лежить вдома зараз у вас оця книга? Може їх декілька? Де книга Божа в твоєму домі? Це так буде назва цієї книги. Тобто, коли вона лежала у нього в домі, послухайте, в підвалі десятки років, вона не впливала на життя царів. Царі були поклонники сатанізму. Коли її підняли наверх, відкрили, прочитали, щось дивне почало діятись. Сьогодні в першій проповіді брат В'ячеслав сказав, що Дух Святий починає всередині людини діяти, коли я починаю читати. Чому цю книгу називають жива? Що ж тут живого? Люди беруть її в золото, замуровують брильянтами, цілують її. Що змінюється? Нічого. Але коли ти відкриваєш і читаєш ці слова, щось починає в тебе тут і тут відкриватися. Якщо вона закрита, все залишається так само. Ти борешся сам з собою, борешся з ситуаціями. Божа книга не впливала на життя. Вона піднята. І сьогодні ми говоримо про Йосію. Щось він зробив. Він розкаявся, він відкинув те, що, може, неправильно робив. Якісь зміни пішли в ньому і у всій державі. Багато християн, які в молитві кажуть: «Господи, я грішний, зміни моє життя, зміни моє серце. Я розумію, що я багато не так роблю». Відкриваю слово і починаються в їхньому розумінні зміни. А потім дії. Треба очистити те, ті висоти, ті ідоли, які у нас в кожному домі є, повикидувати. Читаємо «Дії апостолів», 19 розділ. Як це було в часи апостолів, коли тільки-тільки Ісус Христос піднісся на небеса, і його апостоли пішли проповідувати слово від Єрусалиму і далі. «Дії апостолів», 19:18. І чимало з тих, хто увірували, приходили сповідаючись, каючись, розповідали про свої глупі вчинки, які робили: «Боже, прости мене». 19. І навіть, слухайте уважно, багато кого, чарівників, оце ті, що в часи Йосії поклонялись Вагалам, Астартам, божків робили, заставляли народ поклонятись їм. Багато чарівників зібрали ці книги свої бісівські, спалили їх перед всіма, а потім ще й порахували ціну і знайшли, що це 50 тисяч срібників. Сьогодні кажуть, що це мільйон доларів, хто каже 50 тисяч. Яка різниця? Так, 20-й, так сильно Господнє слово росло і змінювалось. Перше пішло, 18-й вірш. Повірили, увірували, розкаялись. Питання, чи ти розкаявся? Це питання до всіх, і хто в інтернеті в нас дивиться. Чи ти увірував Господа? Чи ти розкаявся своїм серцем, визнав, що він є творець всього? Що ти є звичайна людина, яка багато робить глупих речей і в голові, і фізично ми говоримо інші речі, якісь непотрібні. І ти кажеш: «Господи, зміни моє серце».
щось починає діятись. Наступний крок. Очисть дім свій. Очисть те, до чого ти звик. І що несе тобі тільки шкоду. Кожний християнин це робить, коли він увірує. Я знайшов в Господньому домі книгу закону. Ці слова змінили державу, змінили царя, змінили світ. Роздер одежі. Так робили фарисеї в часи Ісуса, коли Ісус казав, я є Месія. Вони роздирали одежі. Вони робили на показуху. Тому і Господь потім дуже гарне місце сказав. Не деріть Йоїля 2.13. Деріть своє серце, а не одежі свої. Деріть своє серце, бо Бог дивиться на серце, а не одіж свою, і наверніться до Господа Бога вашого, бо ласкавий Він та милосердий, довготерпеливий, як Він довго терпить нас. Галилуя. Много милостиві і жалкує за зло. За яке зло жалкує Господь? Коли народ Божий відхилявся від Нього, коли народ Божий заглиблювався в оці ідолопоклонство, Бог казав, коли ти відвернешся від мене, прийдуть прокляття в твоє життя, прийдуть хвороби, прийде ворог в твоє життя і буде нищити. І це ставалося. І Бог каже, я жалкую, що оце вони самі на себе прикликали. Висновок. Чому Бог? Ви не думали, багато раз Бог називає дітей Божих, овечка Божа, да? Вівці, отари моєї, ще в старі часи і в нові. А Ісус Христос каже, я пастух, пастир добрий, я пасу овечок Божих. Чому овечка? І чому їй треба постійно того пастуха? А от читаємо, що Господне Слово говорить. Ще в часи пророка Ісаї, Ісаї 53:6. Чому ми потребуємо духовного наставника? Чому ми потребуємо Слово? І Господь каже, як увірувати без проповідуючого? Усі ми блудили, немов ті овечки. Розпорошились кожний на власну дорогу. Всі ми мудрі, кожний знає, як правильно йти. А на нього Господь поклав усі гріхи за нас. Всіх овечок гріхи Господь поклав на нього. Одна сила тільки може це змінити, це Боже Слово. Я б хотів, щоб сьогодні закінчення ми ще раз згадали, де у мене вдома лежить моя Біблія. Не та, яка в телефоні. Телефон Біблія мікрохвильова. Ти не можеш її читати, ти тільки пальцем листаєш. Бо в тебе один вірш перед очима. Довго на один вірш нема чого дивитися. Що далі? Але коли ти відкриваєш слово, ти бачиш мінімум 4 колони віршів. Ще знаєте, що таке є? Боковий зір у нас. Ти починаєш бачити те, що ти навіть не усвідомлюєш. Я завжди думав, коли я тільки увірував в Бога, я коли свідчив людям, розказував про Ісуса, в мене в голові випливали вірші, які я ніколи не вчив, не читав навіть, здавалося. А цілі вірші спливають, тому що я читав Біблію. Питання сьогодні до нас. Йосія, цар, якого краще каже, для Бога не було. Нам як приклад. Чи Бог скаже про мене таке, про тебе, про тебе, про тебе? Що це найкращий був християнин віруючий, який любив мене. Тут за життя коротеньке ці 60, 70, 80, 90 років. Чи Бог скаже таке? Я не думаю, що хтось би сказав так, скаже. Але ми повинні прагнути до цього. Коли ще
апостоли були, Бог дав через них слово, де говорили, змінюйтесь, як? На образ Христа. Та як? Хто такий Христос і хто такий я? Прагніть, бажайте, робіть маленькі кроки. Сьогодні також було слово, Царство Боже силою береться. Не силою я можу сам заскочити туди. Я, наприклад, прийду після служіння, в мене стільки спокус буде. Ні, ну я не повинен прийти після служіння, провівши тут 2 години в слові, і знов сідати в слово. Може, на ніч, коли я буду лягати, я візьму Біблію, чи відкрию телефон і залізу туди в Фейсбук. Ранком, коли я встану, перше, що я зроблю, це відкрию Фейсбук, чи якийсь Інстаграм, чи ще кудись, чи я перше відкрию слово. Скажу, Господи, цілий день переді мною сьогодні. Князь світу цього повітря буде мене штурхати і туди збивати. Я хочу укріпитись тобою. Дай мені через Твоє Слово укріплення мого серця, моєї душі і мої ноги, щоб, як написано, ні наліво, ні направо він не ходив, Йосія. Я хочу, щоб ти мені допоміг іти прямою дорогою. Я хочу розуміти голос твій, який буде говорити мені, ось цей шлях, ідіть по ньому. Я запрошую вас до цієї молитви. Молитва, яка змінює серця наші. Молитва, яка змінює долі людей. Давайте піднімемось на ноги, вшануємо.